Вітаю, новини в ефірі «Я Поділля». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Другий рік у Чумарівцях працює проєкт програми із перекриття дахів старих житлових будинків. Це програма «60/40». Про це розповіла наша кореспондентка Світлана Поробок, яка наразі працює у Чумарівцях. За її словами, 60% усієї вартості робіт сплачує селищна об'єднана тергромада, 40% – мешканці будинків. На один будинок з бюджету ОТГ витрачають 100-200 тисяч гривень. За словами Чумаровецького селищного голови Олександра Собаня, жильці утворювати ОТГ не хочуть, оскільки це в основному пенсіонери. Але їм за цією програмою вони мають контролювати якість виконання робіт і з кожної квартири, за підрахунками самих жильців, 7 тисяч гривень. За два роки 10 будинків вже перекрили, ОТГ на кожен будинок іде 100-200 тисяч гривень на матеріали. Як відбувається перекриття дахів та чи задоволені програмою самі мешканці будинків, де йдуть будівельні роботи, розповість Світлана Поробок у наступних випусках новин. Нові платіжки без урахування суми пільги отримали цього місяця українці. Це через монетизацію, яку запровадили у жовтні. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник міністра соціальної політики України Віталій Музиченко. За його словами, порядок нарахування пільг не змінився. Гроші можна отримати двома способами – готівковий та безготівковий. Станом на жовтень середній обсяг розрахованих пільг на одного пільговика становить 420 гривень. За жовтень всі пільговики, як і субсиданти раніше, будуть отримувати повний розмір платіжки без урахування пільг і субсидій. Паралельно з цим відповідні кошти будуть перераховуватись або на їх обліковий запис в Ощадному банку, або на той банк чи Укрпошту, якщо вони виявили бажання і звернулися до органу соцзахисту щодо отримання відповідних виплат у готівковій формі. Пільговик, який надав інформацію про номер мобільного телефону, що місячно буде від банку, отримувати смс-повідомлення про те, яка сума йому нарахована пільги і яким чином відбулися взаєморозрахунки уже між банком і постачальниками послуг. Дев'ятнадцять осіб, а це пресофіцери військових частин Хмельницького гарнізону, філії державної установи «Центр пробації в області» та команда Суспільного мовника «ЮА Поділля» писали в Всеукраїнський радіодиктант єдності в приміщенні телерадіокомпанії. Тема цьогорічного диктанту «Живе слово єднає нас в українську родину». Текст за новим правописом читав мовознавець, автор підручників і посібників з української мови та літератури Олександр Авраменко. Після чого протягом 15 хвилин написані тексти у вигляді фото надсилали на електронну пошту та на сайт Українського радіо. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Будьте уважними. Наступне речення з абзацу. Послухайте його. У приміщенні філії суспільномовника ЮА «Поділля» пресофіцер військових частин Хмельницького гарнізону, Хмельницької філії «Центр пробації», а також команда Суспільного ЮА «Поділля» писали диктант національної єдності. Офіцерка групи інформації та комунікації Нацгвардії України Марина Березюк такий диктант писала вперше. Долучитися вирішили на запрошення керівника Суспільного телебачення Хмельницької філії. Так як було заявлено, що будуть представники військових формувань, ми не могли не погодитись, не відгукнутися на цю ініціативу. Спеціально не готувалися, тільки повторили напередодні новий правопис. Начальник групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спеціального призначення Віталій Могила каже, востаннє писав диктант у школі. Про диктант чув ще раніше, але запрошення отримав вперше. Було цікаво, дійсно було цікаво просто випробувати свої сили після стількох років написання диктанту. Найважче було перед диктантом настроїтися, відверто кажучи, хвилювався як школяр. Це я вперше раз долучився до цього диктанту, хоча, чесно кажучи, перед цим я написав диктанти вже, мабуть, років 16, коли ще навчався в школі. Це досить цікавий, хороший досвід, тим паче, що питання мови є досить важливим в нашій країні і нам необхідно максимально долучатися і її популяризувати. Чесно кажучи, я не готувався, не мав часу, лише вчора на завершення дня знав про цей диктант, тому не підготувався. Найважчим, на мою думку, було це ті зміни в правописі, які відновилися, відбулися зараз. Але, в принципі, загалом впоралися. Тетяна Решетнікова каже, зробила 4 пунктуаційні помилки.
Ми вперше з колегами беремо участь у цій акції, оскільки щодня ми керуємося більше законами, нормативними актами, але грамотність, вона теж важлива, важлива свідомість українська, важливо долучитися до такої акції важливої. І ми, напевно, не писали так само з колегами ще з шкільних часів. Ну, по-перше, це нагода ще раз побачити представників прес-служб силових структур, ну, перезнайомитись і так далі. От. Ну, а мені було особливо цікаво, тому що я ще й маю філологічну освіту, я був впевнений, що я буду на висоті в цьому диктанті, але виявилося, що справді були такі підводні камені, і, звичайно, і помилки також в мене теж були. От сьогодні мої колеги зібрались писати диктант, і, звісно, мені захотілося разом з ними пройти через це, і було дуже цікаво, тому що справа від мене, я постійно чув: «Ей, не списуй!» А в результаті не списав я на 9 помилок, це взагалі тере. Назва цьогорічного диктанту «Від бересту до цифри». Йдеться про еволюцію у передачі та збереженні інформації. Текст за новим правописом читав мовознавець Олександр Авраменко. Справді, начитувати диктант, до цього треба мати хист. І тому завдяки ось такій правильній начитці, я гадаю, що більшість українців написало диктант правильно. І пам'ятають про те, що нововведення треба приймати до уваги, і сподіваюся на гарні результати. Цього року в приміщенні ЮА «Поділля» одночасно писали 19 осіб. Це вдвічі більше, ніж минулого, каже продюсерка хмельницької філії «Суспільного мовника» ЮА «Поділля» Любов Тімкова. «Суспільний мовник «Поділля» вже вдруге долучається до радіодиктанту Національної єдності саме в такому форматі. Минулого року саме в цьому кабінеті за цими столами у нас були представники нацменшин області. Цього року ми писали в такій команді пресофіцерів частин Хмельницького гарнізону. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні розпочались змагання з художньої гімнастики «Відкритий кубок міста». Про це кореспонденту Суспільного розповіла заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталя Томусяк. Змагання відбуваються у залі ДЮСШ номер 3 обласного центру. Триватиме «Відкритий кубок міста» з художньої гімнастики до 10 листопада, додає Наталя Томусяк. Чемпіон світу з кікбоксингу, заслужений майстер спорту, хмельничанин Олександр Ястребов після абсолютного чемпіонату світу з бойових мистецтв в Італії провів своє перше тренування в залі обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, де займається спортом впродовж 12 років і після здобуття третього звання чемпіонату світу, каже, не планує полишати спорт і Хмельницький. Цьогорічний чемпіон світу з кікбоксингу хмельничанин Олександр Ястребов відпрацьовує удари з одним із трьох тренерів обласного центру фіз виховання учнівської молоді Миколою Челепісом. Після абсолютного чемпіонату світу в Італії спортсмен не робить собі канікул, хоча змагальний рік він завершив. Останні його здобутки – золото та срібло абсолютного чемпіонату світу з бойових мистецтв в Італії. Звісно, задоволений, це все труд моїх тренувань. Спортсмен виступав на змаганнях вазі 63 кілограми в двох розділах кікбоксингу. У лайт-контакті провів 4 бої. Фінальний виграв італійського суперника. У фул-контакті мав 2 бої та посів друге місце. Було більше 5 тисяч учасників. Це були якби всесвітні ігри. То там були різні види спорту. Були ММА, кікбоксинг і тому подібні. У нас вся збірна України в золоті поїхала. На абсолютний чемпіонат світу з бойових мистецтв тренери спортсмена не супроводжували. Не транслювали змагання й на українських телеканалах. Все, що залишалося наставникам, чекати звісток та хвилюватися, кажуть Максим Чайковський і Микола Челепіс. Звісно, я хвилювався, я з ним не їздив, він їздив у складі збірної України. І я знав, що там є люди, які за ним подивляться, які його просекундують і зроблять все, як має бути. Це, ну, наразі це харківська команда, і це наші побратими, наша братська команда. Він подзвонив Максиму і повідомив після бою вже. Ми за нього кулаки тримали. Почесною грамотою привітав чемпіона директор обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Анатолій Федосєєв, який каже, спортсмен такого рівня в школі – стимул для початківців викладатися в залі на всі 100%. Коли є такі зірки в залі, коли діти можуть дивитися і доторкнутися рукою до чемпіона, це дуже їх вдохновляє і спонукає на високі досягнення. Максим Чайковський розповідає, в заслуженого майстра спорту зіркової хвороби не помічає. Він дуже цілеспрямований. Він захотів піти 8-й полк служити, він пішов 18 років, він пішов, підписав контракт.
він вчиться в університеті, він дуже в хороших відносинах з батьками, які його підтримують. Він допомагає мені, якщо десь мені треба. Микола Чилепі згадує, яким був сьогоднішній триразовий чемпіон світу 12 років тому. Мали. Він був маленький, дуже швидкий і вибуховий. Тільки щось не так, зразу сльози. І обов'язково потім доводив свою правоту. І от яким став. Олександр Ястребов у 2019 році втретє став чемпіоном світу. Каже, полишати кікбоксинг не планує, але в майбутньому хоче перейти в професійний спорт. Наставники кажуть, хоч і сумно втрачати такого вихованця, відпустять, коли той вирішить піти. Відпущу. Ніколи не можна примушувати людей щось робити. Все, що роблять люди, які вони йдуть до яких цілей, це повинно бути добровільно. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!